А через півтора року після повномасштабного вторгнення Росії в Україну майже 40% території України забруднені нерозірваними мінами та боєприпасами. Союзники України, Японія, Камбоджа, Польща та Америка допомагають розмінуванню. Як навчають українських саперів у Польщі? У матеріалі «Голосу Америки» дивіться разом з нами. Минулого тижня у тренувальному центрі у Польщі фахівці з Камбоджі демонстрували Арсенію Дяченко та його колегам з ДСНС України, як користуватись обладнанням для розмінування. Дяченко демонструє, як працює японська Advanced Landmine Imaging System або ALIS. You can see, це metal object. Ми бачимо металевий предмет під землею. Це просторові лінії, які з'являються після сканування. Я думаю, що це протипіхотна міна. Вона накрита 2 сантиметрами землі. Якщо ви подивитесь на екран, то можна визначити, чи це міна, чи просто шматок металу. Техніка для розмінування відіграватиме вирішальну роль у очищенні українських земель. За оцінками українського уряду, нерозірвані міни та боєприпаси, які є результатом війни Росії проти України, можна знайти на 40% території України. Наразі наші термінові потреби включають засоби індивідуального захисту, машини для розмінування та металодетектори, такі як ALIS. Камбоджійський центр протимінної діяльності навчає українських саперів. Після занять в Камбоджі група вирушила до Польщі, щоб завершити навчання. Заступник директора Камбоджійського центру протимінної діяльності Ум Пхумро розповідає, що Камбоджа досі має справу з протипіхотними мінами та боєприпасами, які не вибухнули. Майже 50 років після закінчення громадянської війни в країні. За останні десятиліття досвідчені камбоджійські сапери працювали в багатьох країнах Африки та Близького Сходу. Українцям потрібно набути досвід, пройти навчання, отримати обладнання та підтримку з боку інших країн, щоб вирішити цю проблему. Ми бачимо, що вони матимуть багато проблем після закінчення війни. Це велика проблема. Країна, яка зазвичай займає позицію Росії та Китаю, Камбоджа, разом з майже 100 країнами-членами ООН, стала співзасновником резолюції, яка засуджує вторгнення Росії в Україну. До проекту з розмінування були залучені камбоджійські фахівці за підтримки японського уряду та розробників. Інженер ALIS Матіюкі Сато каже, що Україні, ймовірно, знадобиться значна кількість подібних пристроїв у найближчі роки. Навіть після завершення війни розмінування може тривати ще понад 10 років. Я сподіваюся, що ALIS може зробити свій внесок, щоб прискорити цей процес. Кілька країн, зокрема США, Німеччина, Канада, Великобританія та Франція, надали Україні допомогу у розмінуванні. Цього року Японія виділила 45 мільйонів доларів на підтримку ініціатив з розмінування. За останніми оцінками ООН і Міністерства економіки, очищення України від існуючих небезпечних вибухових матеріалів може коштувати понад 30 мільярдів доларів.